На Росії знову протести. Цього разу в Башкортостані. Там люди вийшли на захист місцевого екоактивіста. Його ув'язнили на 4 роки. Однак причина спротиву значно глибша, зазначають протестувальники. Вони втомилися бути для росіян людьми другого сорту. Тож закликають башкирських чоловіків повертатися з війни в Україні та захищати свою землю зі зброєю. Наталія Косінова розкаже більше. Російські силовики наводять порядок у Башкортостані. Там, у місті Баймак, почалися масові протести через арешт місцевого активіста Фаїля Алсинова. У квітні минулого року він під час публічного виступу своєю башкирською мовою сказав 2 слова – «простий народ», які російське правосуддя переклало як «народ чорний» і назвало образою жителів Кавказу. І за це Алсинов отримав 4 роки колонії. А скільки років? Сказать не будут. Еще раз повторяю, 4 года лишения свободы с отбыванием наказания колонии общего режима. Це початок протесту під залою суду, де Алсинов почув свій вирок. За грати він потрапляє не вперше. І в Башкирії його добре знають як людину, яка відстоює інтереси свого народу. Він захищав місцеву природну пам'ятку – гору Куштау, яку росіяни хотіли віддати під розробку башкирської содової компанії. Місцеві давно зрозуміли – гроші від того підуть у Москву або на чергове СВО. А рифи древніх морів Куштау просто знищать. Тому під залою суду збирається кілька тисяч людей. Акція переростає у протистояння. Проти сльозогінного газу і палець у людей лише сніжки. Засуджений тим часом говорить про апеляцію, обережно добираючи кожне слово. Усім величезне дякую. Я цього ніколи не забуду. Я своє не визнаю. Я завжди боровся за справедливість, за свій народ, за свою республіку. Протест розігнали та порушили кримінальну справу за 2 статтями – про масові заворушення та застосування насильства до представників влади, тобто поліції. 6 людей арештували. Тим часом очільник Башкортостану публічно визнає – засудили Фаїля Алсинова не за ті 2 слова і навіть не за гору Куштау. Можна одягати на себе таку маску доброго екоактивіста, патріота. Насправді ж ситуація не така. Це група людей, із них частина перебуває за кордоном, це фактично зрадники звідти, закликає до відділення Башкортостану від Росії. Вони закликають до партизанської війни тут. Ви уявляєте, про що йдеться? Місцеві дійсно втомилися працювати на Москву і бути колонією для росіян, які відчувають себе вищою расою. Про це йдеться у численних зверненнях, які з'явилися у мережі після вироку Алсинову. Суд над ним був останньою точкою кипіння, адже в наших серцях кипіло уже давно. А що кипіло? Чому кипіло? Російський націоналізм. Саме це причина. Кожен башкирець відчував це. Утиски. І без того непросту ситуацію погіршує війна проти України. Адже в Башкирії розуміють, що воювати йдуть не москвичі, а чоловіки з небагатих республік. Башкортостан, наприклад, є тим суб'єктом Російської Федерації, як і деякі інші, з яких достатньо велика кількість молодих людей були мобілізовані до армії. Або вони пішли самі служити просто за гроші для того, щоб заробити. Тому у Башкирії заговорили про те, кому насправді потрібна СВО. Я закликаю усіх бійців Башкирії покинути територію України і повернутися на свою батьківщину для захисту своєї землі і свого народу. Поки ви там воюєте за амбіції однієї людини, ваш народ б'ють палицями ОМОН і Росгвардія. У мережі вже з'явилися відео, записані башкирцями з України. Вони своєю рідною мовою закликають випустити Фаїля Алсинова і погрожують повернутися додому та вирішити усі питання зі зброєю. Ці відео у поганій якості, певно, зняті на дешеві телефони, а бійці закривають обличчя. Та у відповідь з'являється запис інших, нібито башкирських військових, де людей більше, зброя краща, камера хороша, обличчя ховають не всі і говорять російською. Екстремісти із заборонених організацій обманюють і одурманюють наших людей і намагаються вивести їх на мітинг. Якщо башкирці кинуть путінське СВО і повернуться захищати свою республіку, це стане проблемою для Москви, вважають українські військові. Росія вже має приклад, коли один невеликий загін чуть до Москви не дійшов, Пригожина, і ми бачимо, наскільки крихка ця держава. Весь ресурс силовий накопичений тут, і тому, якщо навіть один батальйон
почне рух в бік Росії, то невідомо, чи в них є можливості це зупинити. Тим часом у Башкортостані планують новий протест уже завтра і закликають інші республіки приєднатися. Політологи кажуть, це гарна тенденція. Коли і якщо національні меншини об'єднаються, Кремлю таки доведеться звернути увагу на внутрішні проблеми. Анна Басова, Наталія Косінова, Валерія Глущенко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».